До речі, коли ви взяли до рук там і лопату, і кулемет, і... 25-го ночі. Ні, коли я пам'ятаю. Коли це сталося? Ви вже були з позивним Саїд? Чи він з'явився пізніше? Чи на Мирному його придумали? Чи він там? Власне, це так і в студентські роки, іноді так називали. Це дуже проста розшифровка. Сіта Блаєв, Хахтем і друзі. Ну, о, і друзі. Клас.